Майже сотня дніпровських підприємців перекрила Криворізьку трасу. Вимагають не запроваджувати тотальну фіскалізацію. Ольга Мазур 12 років торгує біжутерією. Говорить, щомісяця заробляє до 10 тисяч гривень. А обслуговування касового апарату їй обходитиметься у 7 тисяч. Бо потрібно буде найняти бухгалтера. До того ж, виникнуть проблеми із документами. Я сама хедмен ділаю, я не можу зробити всі прилічні документи і вести в касовий апарат. Це нереально. Треба, щоб упростили для нормальних людей. Потому что новые законы, которые разработаны, они против частного предпринимательства. Нам придется уезжать за границу работать. Подобные проблемы и у тех, кто товар закуповывает. У нас остатки с 2000 года. И эти 20 лет никто не требовал никаких документов. Сейчас, чтобы работать на кассовом аппарате, нам все эти остатки надо ввести. Чтобы их ввести, это нужны документы от фирм или документы от таможни, которые никто нигде не предоставляет. Вы начали с предпринимателей, а нужно начинать с таможни. И начинаем, получается, с низов. Да, начните вы с верхов, чтобы таможня выдавала правильные документы оптовикам. Оптовики давали нам правильные документы. Мы дальше могли работать. Деяким автівкам все ж вдається прорватися крізь натовп протестувальників. Водії обурені. За це, ну хай, ну тільки, що я страдаю. Ну, ні, в принципі, не страдаю, ну, время. Касові апарати, може, вони і не треба, але от це безпредел. Понимаете? От я зараз в лікарню к матері їду. Ну, я розумію, у вас акція протесту. Так ідіть в Київ. У Києві вони були, говорить організаторка акції Наталія Ешонкулова. 11 тисячам українських підприємців, які зібралися на Майдані, нардепи пообіцяли відтермінувати тотальну фіскалізацію на рік. Проте за цей законопроєкт у Верховній Раді так і не проголосували. Ми почувствовали себе обманутими, нам було дуже обідно, тому що ми отримали обіцяння. І ми думали, що якщо люди такого рівня говорять, що ми це зробимо, то вони повинні будуть це зробити. Поэтому на данный момент по всей Украине проходят общеукраинские акции протеста с перекрытием дорог. Мы это делаем в виде предупреждения и ненадолго. Якщо підприємців не почують, вони протестуватимуть і далі, каже Наталія, але вже більш радикально. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».